Страшно живеться? Так? Ви боїтеся, коли бахкає? Ну, дуже. Не дуже чи дуже? Дуже страшно? Діти війни – це не наші бабусі і дідусі, це наші діти. Ті, хто народився і росте під обстрілами, ті, хто розрізняє ракети і дрони на слух, ті, у кого тато на війні вже другий або третій рік, і ті, кому тато більше ніколи не полагодить велосипед, бо його вбила Росія. Просто подивіться, як хлопчик розказує про свій дім. Да. Я ж тут живу. Вот тут? Вот это мой дом. На, Артур. Охренеть. А это мой город. Вот це твій город? Да. Охренеть. То моя поляна, вот тут бассейн до этого ставили. Ого. Да, Дима? Без сліз на це дивитися просто неможливо. Робіть репост, щоб світ знав, в якому пеклі живуть українські діти.